От. Яке відпрацювання? Зброя, вибухівка, пункт 1. Будь ласка, да, будь ласка, да. Будь ласка, надайте мені документи, що йде. Я не повинен вам надати. Так, я повинен вам сказати. А я, дивіться, а ви говорите, що йде відпрацювання зброї та вибухівка. А я вам говорю, що нема такої операції. Я кажу, є. А я говорю, немає. У нас, знаєте, 50 на 50. Ви... У вас нема зброї? У мене це питання. Питання. Є в багажнику автомат Калашникова і гранати. Є у вас, да? Так, звісно. Ну, дай Боже, щоб він вам не пригодився. Не пригодиться. Щасливий я просто везу, щоб продати. Щасливий кого.